У рамках фестивалю «Хортися Фрідом» працювала алея громадських організацій. Десятки активістів з усієї України в інтерактивній формі презентували гостям свою діяльність та розповідали, як зробити місто кращим. Зібрати таку кількість учасників вдалося завдяки співпраці організаторів із агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Цікаво те, що тут насправді близько 30 різних організацій, починаючи загальнонаціональними, закінчуючи локальними, місцевими, і кожна з яких займає свою нішу і опікується певною сферою, яка є важливою для України. Тобто тут починають і активності, які вони представляють, вони так само багатогранні. У рамках фестивалю кожен бажаючий мав можливість перевірити свої знання з екології, євроінтеграції України, політики та культури. Чимало уваги приділили і спорту. Громадська організація «Платформа спільних дій» розігрувала серед гостей фестивалю спеціальні призи. Запрошення до участі у третьому напівмарафоні та сталевому кубку, який відбудеться восени. Також усі охочі долучились до створення ескізу міста своєї мрії. Мы хотим вместе со всеми желающими обсудить, что бы мы хотели видеть на наших важных инфраструктурных объектах в городе, которые планируется реконструировать. Мы приготовили специальные стикеры, и каждый житель, и каждый участник и гость может выбрать, что и где бы он хотел видеть на этом объекте. Это будет что-то вроде формата общественных слушаний. Мы все это потом обработаем, и когда будем заниматься этими объектами, у нас уже будет срез, что интересно и нужно людям. На алеї громадських організацій і новачки, і добре знайомі запоріжцям активісти, ідеї яких знаходять відгук серед містян та успішно реалізуються вже не перший рік. Як, наприклад, волонтерська група «Angels» кажуть, фестиваль «Хортися Фрідом» – чудова нагода для дітей, які позбавлені батьківського піклування, познайомитись із зірками. Ми розповідаємо про нашу діяльність, про те, як ми їздимо до дитячих будинків, які у нас івенти. Ми скоро будемо готувати великий фестиваль «Гармонія сердець». І ми пропонуємо мешканцям запоріжцям стати волонтерами. Нам дуже цікаво, що до нас приїжджають такі артисти, вони дарують свою творчість, і ми за допомогою них можемо також робити такі гарні заходи і для дітей. А от спробувати себе у якості режисера чи мультиплікатора пропонували організатори Бердянського фестивалю анімації. Особливою популярністю локація користувалася у молоді. Тут ми малюємо мультики, які називаються «Чому я люблю Запоріжжя». Я вже намалювала свій, тепер він буде малювати свій. Я як музикант, я дуже люблю різні концерти, різні фестивалі, тому я хочу намалювати щось про музику. Організатори кажуть, вже невдовзі презентують стрічку, створену на основі відзнятого матеріалу. Головна ідея – показати Запоріжжя усій Україні саме таким, яким його бачать містяни. Презентуємо тут нашу програму анімаційну і залучаємо учасників фестивалю до зйомки мультфільмів. Зараз даємо інструкцію, як знімати мультфільми вдома, навчаємо, як знімати прямо тут. І всі разом ми знімаємо зараз мультфільм про те, чому ми любимо Запоріжжя. Розповідали вже про Дніпро, про театр Глінки, про цирк, про волонтерський рух та фестивалі міста. Тетяна Кучеренко, Артем Герасимов, Віталій Подолян, ТВ5.